Ми будемо грати виключно шведську музику, і це новий гарний досвід не лише для хмельничан, але й для самого оркестру. Ми будемо грати музику Ернста, Рема, Вірена, Версена, Атенберга. Найбільш цікавий і унікальний твір, який ми будемо виконувати, це твір Стенхамера, який має назву «Квартет номер 5», але він має обробку датського композитора Карла Нільсена.